Более двух столетий на престольной Евангелии хранилась в Изюмском Преображенском соборе. Трьохсотирічне непристольне Євангеліє 1707 року. Головний експонат Ізюмського краєзнавчого музею. Це фоліант, оклад оздоблений сріблом та позолотою. Боже письмо подарував Ізюму Іван Мазепа, гетьман, який викликає у росіян страх та ненависть. В той же час для українців він меценат, реформатор та воїн. За всю історію книжкового друку в Україні Євангелія від Мазепи публікувалося всього двічі. Ізюмський примірник пережив не одну війну. Під час Другої світової унікальне видання сховали від нацистів, а 2022 року, коли до Ізюму увійшли військові Російської Федерації, історичну пам'ятку, як і весь музейний фонд, також довелося рятувати. Вдалося врятувати нашим співробітникам повністю всю експозицію, незважаючи на те, що місто було окуповано півроку. Це вдалося завдяки тому, що вони кожного дня приходили сюди, чистили, виносили, зберігали, сушили, перетирали під прильотами, під вибухами. По ходу справи ще доводилося якимось чином оберігати все це від мародерів, від загарбників, які сюди теж хотіли зайти. Ну от, героїчну справу таку робили. Співробітниця музею Ірина Єрмоленко згадує, як російські військові спочатку обстріляли будівлю, снаряди понівечили дах, вікна та підлогу, а потім вони нахабно мародерили в пошуках якихось скарбів. Коли ми прийшли, вітрини були розбиті, всі матеріали експозиційні, вони були просто в глині, все це дощем поливалося, воно змішалося просто. І ну, витягували ми його просто з глини. Що змогли, все ну, намагалися знайти, бо скла було дуже багато, скло було в переміжку. Оглядаючи порожню вітрину, де раніше зберігалося Євангеліє, Ірина каже, коли місто окупували російські злочинці, музейний експонат номер 1 вирішили підмінити. Під скло поклали схожу книгу, а оригінал сховали, адже розуміли, якщо книга потрапить до рук окупантів, вона зникне назавжди. Так, його вдалося врятувати, його ще до обстрілів його просто сховали. І потім уже, ну, як могли, так і ховали, розумієте? Вивезти його не було можливо, тому що тут були блокпости скрізь. І просто всіх обшукували. Обшукували жінок, обшукували чоловіків, обшукували речі. Навіть інколи, якщо щось їм здавалось ну, підозрілим, то і могли заставити ну, розстібнутись, показати, що. До музею російські військові приходили неодноразово. Шукали диверсантів, також їх дуже цікавив підвал приміщення. Хтось із місцевих колаборантів розповів їм плітки про те, що в підвалі є стародавній підземний хід, який начебто приведе їх до Слов'янська. Було і страшно, дуже страшно. І було до нас приходили тут на зупинці були російські солдати. Вони до нас часто приходили, навіть питали, чи ви знаєте, де у вас Славяногорська, до вас якоби проходить підземний хід. Ну, ми кажемо, у нас такої карти не було. Ось у вас карти не було. Ми кажемо, у нас такої карти немає, ми не знаємо про такий. Тому ну, багато було таких моментів, про все це не розкажуть дівчатки. Я просто, мені жаль нашого міста Ізюма, нашої Ізюмщини, наш прекрасний край. 76-річна Валентина Лисиченко, заслужена діячка культури України, до роботи в музеї більше півсторіччя віддала бібліотечній справі. Вона згадує, коли на її очах невігласи зі зброєю в руках знищували музейні фонди, трощили експонати та спалювали книжки в Ізюмі. Залишаючи після себе лише морок та біль, важко було дивитись на це без сліз.
Ми приходили сюди, вже росіянці тут були, вже вони з автоматами ходили кругом нашого музейного приміщення. Але ключі були у нас, ми приходили сюди дивитися, що ж тут у музеї залишилось. Нас з автоматами приганяли звідси, це було дуже муторно, це було дуже, ну, ви знаєте, таке відчуття, що ти попав у якийсь другий світ, в якусь другу історичну епоху. Ось твоє гніздо, твоє робоче рідне гніздо, і кругом ходять чужі люди з автоматами. Це дуже важко, повірте мені. Наразі будівлю Ізюмського краєзнавчого музею законсервували. Міська влада виділила на це кошти. А ось унікальна споруда на території музею, де розміщувався місцевий планетарій, знищена російськими авіабомбами вщент. Найбільших руйнувань отримав купол – архітектурна прикраса та родзинка цього приміщення. О, будь ласка, я виправлю будівлю колишнього планетарію виставкового залу. Ну, можна сказати, планетарій можна дивитися прямо в небо, прямо звідси. Розрушена, зруйнована дах, зруйнована перекриття, пошкоджено купол, тому ми зараз займаємося тим, що, по-перше, все прибрали, а по-друге, будемо накривати його спеціальною плівкою для того, щоб зберегти саму будівлю. Схожий злочин щодо пам'ятника архітектури росіяни вчинили і в Сковородинівці. Це теж Харківська область. Весною 2022 року керована ракета з боку Росії знищила основну будівлю меморіального комплексу. Від музею першого українського філософа залишилися лише стіни. Вдалося врятувати частину експонатів і скульптуру Григорія Сковороди. Переживали ми за неї. Вражаючий був для мене особливо момент, а тоді мене аж пробило на сльозу, як виносили хлопці Григорія Савича. Виносили. Після звільнення Ізюма Євангелія від Мазепи передали харківським реставраторам. Ще до повномасштабної війни священне писання намагалися реставрувати. Утім, через брак коштів роботи так і не завершили. Завдяки співробітникам Ізюмського музею, які зробили найголовніше – зберегли пам'ятку, термінові роботи з відновлення окладу та сторінок знову розпочаті. Я так розумію, що воно було в різних містах. Оклад серебряний був где-то сокрит в одному місці, а страниці – в другому. І так как, ну, серебряный оклад – это серебряный оклад, я понимаю, что если бы его увидели, то наверняка просто взяли бы, даже не понимая его ценность, его время, возраст, его значимость такую. Это очень ценный экспонат. Во-первых, его время. Это начало 18-го, конец 17-го, начало 18 века. Потом оно само по себе нетрадиционное. Фоліант має значні пошкодження – плями, плісняву, патьоки, земельні налипи. Деякі сторінки реставратори збирали як пазли. З більш ніж 300 аркушів відновити поки вдалося – близько 50. Ну, здесь у нас подготовлено уже для реставрации, и поскольку гравюра, она очень руинированная, то она для того, чтобы с ней работать, мы все работы проводим через специальную реставрационную бумагу, которая пропускает воду, химикаты, и вот мы ее собрали из частей. Все было в разброс, мы эти фрагменты искали, они были склеены, слипшиеся, то есть где-то, ну, разбирались. Ну и, соответственно, мы потом нашли вот, ну, много деталей. Ну, есть еще и детали, которые не найдены. Процес реставрації триватиме щонайменше півтора року, кажуть фахівці. Євангелія 1707 року нині зберігаються у сховищі під наглядом військових. Але його дуже чекають вдома, адже дарунок Мазепи є справжнім оберегом Ізюма. У нас музей запрацює рівно тоді, як тільки у нас закінчиться війна, ми відбудуємося і відразу відкриємо експозицію. Через російську агресію в Україні наразі постраждало майже 900 пам'яток культурної спадщини. Як повідомило Міністерство культури та інформаційної політики України, найбільше культурних об'єктів російські окупанти зруйнували або знищили в Харківській області.